Станом на кінець 2017 року у Дніпрі понад 30 тисяч дітей ходять у дитячі садки. За минулий рік у дошкільні заклади подали 227 скарг, більшість із них – щодо проблем із харчуванням. Спеціальний комітет, який включає представників влади та батьків, розпочав перевірки. В результаті порушення виявили у роботі більшості садків, а в трьох закладах навіть звільнили директорів. Найбільш поширені проблеми – недотримання санітарних умов і норм документації. Також звучить ганебно, але це факт – розкрадання продуктів. Із наступного року дитсади переведуть на харчування за системою аутсорсингу, купувати продукти та готувати буде найнята компанія, а не працівники дитячих закладів. Ціна на харчування при цьому складатиме 44 гривні 30 копійок. У міськраді заспокоюють, 60% від суми сплатить держава. Крім вирішення проблеми із продуктами, в 2018 році планують виділити 18 мільйонів гривень на зміну обладнання у харчоблоках та ремонт. А недобросовісним керівникам обіцяють нові перевірки. Уважаемые заведующие, я хочу вам напомнить, что вы являетесь работниками органа местного самоуправления. Вы наняты для того, чтобы вы четко, добросовестно выполняли свою работу. А ваша работа заключается в том, что вы должны, правильно руководя вашим заведением, обеспечить детям наших горожан хорошее питание. Залучення до цих перевірок і моніторингових груп батьківської спільноти надає можливість об'єктивно висвітлити оці проблеми та встановити наявні факти.